Так. Погасили. Такими усиллями. Але нас це не цікавить. Ми вже чекаємо серію номер 2. Нам народу, вас захищати. Я теж захищаю. Да, да, да. Там бувають граблять і так далі. Рома, я ти ще раз кажу, йди по згори церква і фара. Що так вишає? Ой, це наші гроші. Знімайте їх, діточки, у Фейсбук гладайте всі ходики. Може, хоч в нашої вулиці є. А ти прямий такий лупиш? Шланг тігав. О, знімайте, жіночко, знімайте, викладайте їх у Фейсбук. Все, умніки. Всіх у шлямах знімайте, о, космонавт. Що там? Що там? Файна каска ти казала. Я що не купив? Ну, піска бойова. А куди дали, браво? Купили? Вам уже в милиції може служити доку вся влада. Просто ви вже репутацію портили до самого покоління. Діти вас все будуть дивити, ваші смерть все будуть дивитися. Вони самі себе сміють. Ні, бо то, що зберіг діти знімають, будуть розказувати їхнім дітям. То все. І ми самому ганьба з себе. Це не 50-ті, не 50-ті години, щоб на папір це фіксувало, та це все відкриває у архівах. Ганьба. Реально ганьба. Я думав, що ви якісь західні поліцейські з народом, а ви хуже ти. Прошу бумаги потягнути. А ти де був? Я і того, що дзвонив тушителям до сив. До сив? А хто тут до сив? Я так і не поняв. Тобто відразу перший шланг тігав, він тут із таким одорваним рукавом прибігає. А що він хоче? Та ні, ні хрена, далі його виперли, та він пішов, типу, а я що, ти хочеш, там стою. Вже третій раз на нього попадав. А я позирав, він тут шить, та що буду до нього. Ні, та це він то такого, зараз опять розпалять. Тим двоняка руки мастити там мускат заставити. Ждем, ждем, ждем. Ні, це буде серія номер 2. Ти що там? Це ж... Паша, що люди кажуть? Так що люди кажуть? Люди... Нет никакой поліції. Читати далі? Що люди кажуть? Скільки людей в інстаграмі? 980 перепостів було. Перерепосту. То вся Україна веде, бардак. А всього-навсього треба було забрати сесію і голосувати. Все. А? Та й за того таки кипіць начали. Вони не забрали? Ні. Навіть не збиралися. Що що? З Франції прийшли, так. Французькі. Треба до вас так, там щось базарять, ідемо туди. А ну, пацани, пропускайте, пропускайте. Можна? Ой, вибачайся. Просто жебо зняти. Оцей харьок жирний порушував вам законодавство, якби він сьогодні запросив депутатів. Або ви, що хлопці, дайте мені не 3 години, дайте мені 5 годин. Ну, блін, він прийшов сказати, дайте, буде то. Ніякого порушення не було. Просто, хлопці, ми вас розуміємо, ви на роботі. Ми тепер стояли, от я особисто 17-го року стояв під Верховною Радою. Я думаю, що багато хлопців звідси заїздили. Там стояло 1010, 4, 7 різними темами. Перший день були сутички, через другий, на другий день хлопці з нами вже пили каву отакі. І от коли я з ними багато про що розмовляв, хлопці казали, нам теж це все надоїло. Я розумію вас, і ви маєте проблеми. Ви виконуєте свою роботу, але все одно ми зробимо Павло Паша.
Павло Паша. Ваше право добуватися цього вам його. Дивіться, ви мені це розказуєте. Я Паша, рішення не можу. Я можу тільки посадіста, я не політик. Та я буду так само стояти з вами тут, ззаді будуть другі люди стояти і буду забезпечити правопорядок. Я там є зборна Закарпаття з 2002 року. Я вам можу підтвердити, ми разом були там, і людина дійсно, яка стоїть на захисті громадського порядку, розуміючи, що люди зібралися не просто поговорити, розуміючи наслідки, які могли виникнути, він звернувся до вас. Ну, ідіть на якийсь компроміс. Він з свого боку, як керівник. Як керівник. Нам не дай Бог допустити. Просто ми маємо розуміти, українці, які нас видять по районах, ви маєте розуміти, міліція з вами. І якщо вони десь ідуть, чуть-чуть поштовхаються, от люди на роботі. Але керівник, щоб всі такі. Бо не дай Бог. Я думаю, маємо до того компромісу дойти ще. Міліція, яку тут стоїть, те ж саме. Вони ваші сусіди, як так кажуть, земляки з цього регіону. І всі ми живемо в цій країні. І нам не варто зараз один з одним десталкуватися і битися. То, що ми маємо донести, ви маєте, точніше, донести, не ми, свої требування до них, будь ласка, доносьте. Єдине, що вас прошу, законним шляхом, будемо тут стояти, і я буду разом з вами стояти, забезпечувати правопорядок, щоб ні ви не пострадали, ні хтось другий не пострадав. Але я підтримую те, що ви маєте добиватися своїх конституційних прав. Я буду стояти на тому стражі, так само, як працівники поліції. Ну, не буду допускати порушення. Півтора місяця в Ужгороді ми поставили мер, громадські активісти, і повідомили обласну і міську раду про те, що будемо проводити безстрокову цілодобову акцію до Нового року. Стоячи там, ми звернулися у тому повідомленні, що просимо забезпечити громадський порядок. І з свого боку ми будемо громадського порядку дотримувати. Ми прийшли не захоплювати нікого, а тільки інформувати людей про те, що відбувається на Грушевську перед Верховною Радою. Я знаю цих людей, вони до мене підійшли в Ужгороді. Ніяким чином, ні ми до них, ні вони до нас не мали ніяких претензій. Ми відстояли 40 днів. До того часу, поки в нас було повідомлено, у нас не виникало жодних питань. Були навпаки одна співпраця. Значить, поки що міліція, я не можу сказати за всю Україну, але за людей, яких я знаю, з ким ми мали справу, вони розуміють усе, вони теж хочуть змін. І це проявляється не в тому, що людина зараз каже, що вони погані, не може то сказати, але вони виконують свій обов'язок так, як повинні виконувати. Слава Україні! Так, хлопці знайдуть дому. Все. То, що має бути компроміс. Нема, то не було компромісу. Ну ви самі бачите, я три години стояв. Дивіться, якщо б він сказав, що через три дні чи через два дні скличе сесію, розумієте, і ми б йшов на якийсь компроміс, сказав, хлопці, не можу, закон то все. Ви чули, що він зачитав? Він зачитав, ідіть ви нахер. У нас є закон. Вони кажуть, що він прийшов не по закону сюди. Ну і я йому не можу наказати. Ну, та ми не просимо його, щоб по цьому наказували. Да. Ми вам теж не наказуємо. Але вони стають на ті самі граблі, які дав почолові Януковичу. Він теж казав, ні, нікуди не відступаємо. Воно до того йде. Вони стоять за вашими плечима, розумієте? Так завжди хтось стоять за вашими плечима. За вашими плечима вони стоять. Ми не стоїмо за вашими плечима. Ми і ви стоїте. Ви стоїте перед нами. Ви стоїте постійно, і поки ви з вами завжди стою. Поки ви не перейдете хоча б на середину або відійдете, отдати будете продовжувати це стоїти. Ми не можемо подійти туди або йти сюди. Не бити народ. Є реальна позиція. Моя позиція така, ніхто не має пострадати ні з цієї сторони, ні з тої сторони. Ніхто нікого не має робити насильницькі дії відносно вас і насильницькі дії відносно них. Розумієте? Оце вони мають красти далі ще. Буду дивитися, дивіться, ваші керівника повідомляють, ставлю довідку, що сьогодні мого товариша, хтось із правоохоронців ударив свідомо, сильно по обличчю. Є відео, визначуся, буду шукати. Хлопці, ми дуже просили не бити людей. Є одне діло, не давати. Наказ особисто, я сказав. Стояти, тримати, нікого не коїти. Розумієте? Щоб ніхто не постраждав. Встали, потіснили, потушили, зупинились, відійшли. Ні, та поліцію ударили. Якщо ми побачимо на відео, що він з-під тишка свідомо, спеціально ударив, будемо... Якщо це буде такий факт, будемо окремо розбиратися. Будемо окремо розбиратися. Я не знаю. Тому що, або не було другого. З вашої сторони аналогічно прошу, щоб було таке саме відношення до працівників поліції. Ідім, поговоримо самі, порадимо, що далі робити. Ну, зараз дякую. Так.
Коротше, хлопці пішли порадитися, я дойду. Має маленько бути засекречено. Добрий день. Ото саме не перевершено. Часи слово. А пішли би до мосту, папочку, ти нормально було б. Чому? Все одно поліція вас дурить. Держава, дивіться, поліцію люди йшли, бо велика зарплата. Став великий долар, що зарплата? Дулька, а жити нам разом в кучі. Я працюю вже не один рік, де-то ти був у 17. Або ви отримуєтеся, бо хочете майже на пензію. Та йдіть скорше, все одно пензії не буде. Да, і вам, і мені не буде нікому пензії. Патріотка своя робота. Патріотка, я не спорю, але якщо діє закон, коли закону не є, він не діє. Ні, так він може діяти, але закон не діє. Ви все попишете, а там бумажки зору, не позиція питання. Володіть колеса! Лише огнітушитель тут. Дайте бензин! Не кладіть колеса, лише на друге. Та їх хватає, у нас усі не добрі. Європа снабжає нас біушнями. Моє, бо аж там за полемета там. Так, чекаємо серію номер 2. Хлопці тут радяться, що робити нам далі. Василю, ти чого не на тренуровці? Чепа. Ні, не хочу. А, ну булочку, звісно, дякую. Короче, походу, Василію, зараз будемо. Оу. Хто кричати буде? Да, а. Репортери мусять бути на висоті. Отак. Пожарка стоїть. Чекаємо. Як поліція збереться, так і люди збираються. Да, на рахунок поліції тут вони трошки земні. Як вони земні в кожному регіоні? Просто нам треба робити по регіонах. В Києві звернуті, хто там кого знає? Ми в Києві губимося. А ти що зробив, щоб ми добилися щось? Я що маю зробити? Нам гидиш. Куча народу, який це все організував. Ні, ти участвував? Організатора той не є. Ні? Ні. А ти участвував в движеннях? В яких? Ну, глядиш, тоді не говори дурницю. Надень кепку на вуха, йди дому. А ми що не будемо робити зараз? Не спіши. Коротше, розділилися. Поліція з одного боку. Як коло вогника у піонерлагерю, видите? Люди тут совєтуються, що там будуть робити. Колокола б'ють вон церква там іззаді. Мало булочку їм, бо голоден.
Підняти вам. Бачите, вам треба до цього зробити. Говорити, розповідати, а не приймати ніякі дії. Движуха там рішає, ми не йду туди слухати, бо у прямому я. Слухають мене другі, Порошенко, мусора. Поліція, звісно, не слухає, як і слухає, адекватно себе веде. Ти не йду. Дякую. Дякую за смішного. Зараз повернуся, трошки мушу від'їхати.